Перед виходом на поміст Олександр Бочаров, як завжди, зосереджений. Слухає настанови тренера та розминається. У поштовху спортсмен зумів реалізувати лише одну спробу. Однак виступ виявився успішним. Змагання Олександр завершив із результатом 85 кілограмів. На толчок взяв перший підход, став, закружилась голова і тоді уронив штангу. На другий підход зібрався, спробував зробити, вийшло. Пішов на 90 на свій личний рекорд. На тренувальні брав тільки на грудь, не толкав. А сьогодні спробував взяти на грудь і толкнути. Ну, теж не вийшло. І хоча встановити особистий рекорд цього разу хлопцю не вдалося, це ніяк не вплинуло на його результат. У ривку спортсмен також виступив успішно з результатом 70 кілограмів. Тому у підсумку двох дисциплін Олександр став чемпіоном відкритої першості Центральної ради «Спартак». Я и этим выступлением доволен, потому что это вторые соревнования за этот начальный год. И, в принципе, на рождественский фестиваль, который пройдет в декабре, буду готов на рекорды. Сейчас хочу подготовиться на рождественский фестиваль, попробовать себя на рекордах, а потом держать вес до весны и поехать на чемпионат Украины. Підійнятися на вищу щабель п'єдесталу вдалося і Валерії Орловій. У дівчини це перші серйозні старти у кар'єри. Для наступниці династії важкоатлетів чемпіонство у категорії 36 кілограмів стало несподіванкою, адже під час змагань вдавалося не все. Це була більша неочікуваність. Я думала, що я не виграю. Толчки не вийшло, два підходи провалила. Я вже думала, що не вийде нічого. Відкрита першість на призи фізкультурно-спортивного товариства «Спартак» тривала два дні. За цей час позмагатися на помості встигло близько сотні спортсменів із Запоріжжя, Києва, Херсону та Кропивницького. Традиційний турнір – хороша платформа для підготовки спортсменів до національних стартів. У нас 4 возрастні групи, у нас проводяться соревнования до 13 років, до 15 років, до 17 і взрослих. Общество «Спартак» – це все українське, це проводить Центральна Рада. Тобто це Центральна Рада – це все чемпіонат країни. Тому присутствует у нас не тільки Запорожжя, а присутствует і Київ, і Кропивницький, і Херсон. Как бы, должен був Львов приїхати по каким-то причинам. Тобто приглашення були ко всім, хто як смог, так і приїхав. В зв'язку з цим і цей чемпіонат. Крім Олександра та Валерії, хороші результати показали ще й інші місцеві важкоатлети – Ірина Шульга, Івана Яцкунь, Дмитро Гарус, Олександр Сергієв та Іван Кириченко. Наступними змаганнями для наших спортсменів стане місцевий турнір «Різдвяні старти». Оксана Сташенко, Дмитро Сахно, ТВ5.